Мухи вкриті глянцевою фарбою, оголена художниця на іконі та переспіви Джексона. Сучасний арт. Одразу 4 виставки у Пінчук-арт-центрі. І сьогодні вернісаж. Вернісаж у розпалі. Сучасним артом милуються митці, галеристи, представники шоу-бізнесу та інші селебритис. Ба навіть високопосадовці. Актуальне мистецтво розуміють не всі, але всім подобається. Я, напевно, не можу осягнути всю цінність і велич цього мистецтва. Але цікаво. Вперше у Східній Європі персональна експозиція південноафриканської мисткині Кендіс Брайтс. Не лише її твори, а й вона на творах. Проєкт «Портрет митця» – це не роботи Брайтс, а про Брайтс руками українських художників. Сповідальня – це Кендіс Брайтс очима харківського митця Анатолія Татаренка. Відвідувач у ролі священника заходить до кабінки. Через стінку чути голос Кендіс. Це записане на плівку откровення південноафриканської художниці. What about my skin? It's soft and warm and delicate and dry. За кілька тижнів створено понад 130 робіт, яка улюблена героїня полотен не зізнається. Хіба може справжня мати сказати, яке дитя її улюблене? Навіть якщо вона знає улюбленця, вона ні за що не розповість про це по телебаченню. Принаймні, ця їй точно впала в око. Це відеоінсталяція в монохромних кольорах на полотні оголеної Кендіс, зображеної в іконописному стилі. Вона мені позувала трохи і вона була дуже здивована таким проханням. Взагалі, я так думаю, що вийшло непогано. Це 16-канальна відеоінсталяція «Король». Фани Майкла Джексона одночасно співають пісні з альбому «Трилер». Серед тих, хто прийшов насолодитися співом фанів короля, дружина Арсенія Яценюка. У будинку політика Джексона люблять всі, навіть діти. Я внутрішньо підспівую, а взагалі так з психологічної точки зору роздивляюся кожного особисто. Мені дуже цікаво. І тут можна багато часу провести. А ось Павло Худімов – прихильник творчості Джона Леннона. Тож насолоджується відеоінсталяцією «Брайтс» – герой робітничого класу. Дивиться на фанів і собі затягує. Вітчизняні селебритіс не приховують захоплення не лише творами, а й самою південноафриканською мисткинею. Кендіс Брайтс, я мала за щастя з нею познайомитися особисто. Я думаю, що за жіночка? От в очах в неї щось приховане, щось вона знає більше, ніж я. Прийшла сюди і зрозуміла. Цей артистизм, це щось дуже феноменальне. Особливо те, що на фотографіях і те, що з Джоном Ленноном вона зробила, це просто. А от сестри Завальські затрималися коло Мойсея, мексиканського митця Даміана Ортеги. Робота сконструйована зі старих інструментів. Вони підвішені в повітрі у стані напіввибуху. Мені дуже подобається сочетання несочетаємого. Це хаос і порядок, впорядоченості, якийсь абсолютний розброс. І учитывая, кстати, да, що ці інструменти старі, дійсно, вони излучають якусь енергетику. Да. Відвідувачі вернісажу в захваті і погрожують прийти ще. Взагалі, я в восторгі від цієї виставки. Взагалі. Я думаю, що мені варто прийти ще раз, тому що відкриття – це не зовсім спостереження того, що відбувається на різних поверхах. Тому я хочу прийти ще раз, щоб так більш детально передивитися кожного представника. Не лише Брайтс та Ортега, роботи яких виставлятимуться до середини квітня. У Пінчук-арт-центрі одразу 4 паралельні виставки. Ще проєкт «Циркуляція» – це вибрані роботи найвідоміших митців світу. Ось як ця «Революція» Деміана Хёрста – мухи на полотні, вкритому глянцевою фарбою. Нова програма роботи з українськими художниками «Пак.UA» на показ твори Василя Цагалова. Відзавтра весь сучасний арт до уваги загалу. Анна Сурянова, Людмила Микитюк та Олександр Юткович. Програма «Вікна» СТБ.